У дворі будинку на космонавтів 144 голова ОСББ Олександр Осіпов показує роздрукований проєкт капітального ремонту даху цієї дев'ятиповерхівки. В кінці 2018 року за розробку цієї проєктно-кошторисної документації жителі заплатили майже 90 тисяч гривень. Збирали гроші власними силами. Планувався капітальний ремонт даху за рахунок співфінансування з департаментом житлово-комунального господарства. Жителі самотужки цю суму капітального ремонту, а це 2,5 мільйони гривень, не в змозі зібрати. Ми зібрали цільовими внесками 10%. Тобто це за програмою 10 на 90, гроші ці в нас є в нас на рахунку. І ми готові брати участь у співфінансуванні. Але на цей рік знов через недофінансування ми знов пролетіли. Капітального ремонту покрівлі жителі не пам'ятають від дня заселення. Будинку майже 40 років. Ось зараз хоч то чуть-чуть менше, бо ми своїми силами трошки підремонтували, що так дощ, що він бачите, вилилася диван, коридор, ванна заливало, тепер цвіте все, засвітає, і бач, заливало щиту виду. Топить квартири 9-го поверху, ліфтові шахти, під'їзди. В департаменті житлово-комунального господарства ситуацію зі співфінансуванням цього будинку коментують так. На жаль, через недостатнє фінансування цієї статті вони не увійшли в план робіт на 2020 рік, а на 2021 було ще більше потреби і ще менше фінансування. Тому, на жаль, ми їх включимо тільки в 2022 році в план капітальних ремонтів, спільного фінансування капітальних ремонтів. Вони вже включені, тобто вони вже є в цьому плані на 2022 рік. Цьогоріч із запланованих капремонтів на умовах співфінансування зробили третину з них. На сьогоднішній день потреба була на 130 об'єктів на суму більше 90 мільйонів. А на жаль, от, наприклад, на 2021 рік було виділено лише 30 мільйонів на спільне фінансування саме житлових будинків. В департаменті розробляють новий порядок та поетапність подачі документів, за якими визначатимуть черговість виконання таких ремонтів. Його в подальшому має затвердити виконавчий комітет міської ради. Олександр Гордієнко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.